Українці мужньо тримають оборону на передовій, знищують ворога та рятують мирне населення. Кадри з фронтового Лисичанська важкі для перегляду. Місцевій мешканці відірвало руку. І по допомогу вона прийшла до наших воїнів. Як вам зводи? Засічи время. 11:49. Їй турнікет наклали. Куди? На куди хочеш, давай. Зранку орки бомбардували Бердянськ. Після 3 потужних вибухів половина міста залишилась без світла. Вкрай важка ситуація і в Сєвєродонецьку. Там тривають ближні бої. Наші воїни дають ворогу прочуханки. Рашисти зруйнували у Сєвєродонецьку вже 2 мости і масово обстрілюють з артилерії останній, третій шляхопровід до міста. Хочуть повністю підрізати Сєвєродонецьк від можливості або вивозити людей, або підвозити туди БК та підсилення. І, скоріш за все, що сьогодні-завтра вони будуть кидати всі резерви для того, щоб захопити місто, а можливо і в інших напрямках для того, щоб перерізати і остаточно контролювати трасу Лисичанськ-Бахмут. Цинізму рашистів немає меж. Вони вбивають та калічать українців. А для пропаганди у Маріуполі звітують про відкриття дитячого відділення лікарні, на ліжка, в які стелитимуть крадену в Укрзалізниці білизну. А на Миколаївсько-Херсонському напрямку ЗСУ пішли в контратаку і влаштовують справжнє пекло окупантам. Ті ж плачуться у перехоплених телефонних розмовах. Спочатку градами накрили, потім тільки чуть очухались. Міномет. Ну да, у мене прям 10 метрів в окоп, короче, запрыгнув. Сидиш в окопі, господи, тільки не в окоп, тільки не в окоп. Короче, лес горить, просто ад какой-то. Українські військові накрили вогнем і командний пункт кадирівців у Рубіжному. Зараз з'ясовуються втрати ворога. І продовжується операція з повернення тіл загиблих героїв з Азовсталі. Ми змогли поміняти і забрати майже 60 тіл. Абсолютно всі тіла українських загиблих вже знаходяться в Києві. І зараз розпочинається дуже складна робота, дуже складні процеси стосовно опізнання тіл. Росія в часи правління Путлера померла і зараз намагається поширити своє трупне розкладання на квітучу Україну. Такий меседж сьогодні був на відспівуванні країни-агресорки. Акцію влаштували біля ексконсульства окупантів. Там же екс-глава Пермського відділення профспілки Альянс лікарів Артем Борискін, який емігрував до України через політпереслідування, спалив свій російський паспорт.